Вань, давай 5. Привіт! Заняття починається із привітання та вибору іграшок. Після встановлення контакту Ваня пірнає у воду. Такого результату, каже тренерка Любов Кожушкіна, досягли за рік тренувань. Ваня пливе, але для того, щоб йому набрати повітря, треба його піднімати. Тому Ваня зараз в стадії насолоди під водою, а наступна стадія в нас буде навчання зробити самостійно вдих без допомоги. Для немовлят і взагалі для дітей саме головне – це гра. Ми не кажемо дітям, батькам, що ми навчаємо, ми граємось. Тільки в грі можна розвивати дітей. Тренування у басейні допомагають зміцнити здоров'я у перший рік життя дитини, розповідає Любов Кожушкіна. Вода є одним із факторів, які ми можемо розвивати здоров'я. Бо вода, вона подразнює шкіру. Це самий великий наш орган, який ми можемо розвивати. Різниця температур, вона впливає на закалку. У воді немає нагрузки на опорно-руховий апарат. Це саме головне, дитина розвивається без навантажень на суглоби. Про свій вибір тренера не пожалкувала і мама хлопчика Марія Стародубцева. Каже, Вані 1 рік і 3 місяці. На плавання водить сина із 3 місяців. Після занять, додає, бачить прогрес. Він почав швидше ходити, повзати. Якщо його ровесники, наприклад, починали повзати десь у 8-9 місяців, то у мене поповз у 5 місяців. Ну і спина у нього міцніша, і м'язи. За роки тренерства навчилася розуміти своїх учнів без слів, адже багато з них ще навіть не вміють говорити, розповідає Любов Кожушкіна. Вони не розмовляють, але вони можуть показати, вони можуть посварити тебе. Вони так же, як і дорослі, вони дають певні знаки, по яким він каже, що ні, я не хочу, або я сварюся. Тому заграємо, знаходимо ті моменти, які дитині подобаються. Ми коли прийшли познайомитися, Вані було 2,5 місяці. Він її побачив і відразу почав посміхатися. Ми зрозуміли, що Люба – це наша людина, наш тренер. І так з'явився контакт відразу. Головне під час занять – це безперервна взаємодія між мамою і тренеркою. Тоді, каже Любов Кожушкіна, дитина менше виридує та із задоволенням виконує вправи. Саме головне, тренер, незалежно від це доросле або діти, це не нашкодити. Не нашкодити, не примушувати. Тренер повинен стимулювати дитину до розвитку, але не змушувати. Тобто загравати, розказувати, мотивувати, але ні в якому разі не змушувати виконувати якісь вправи. Різноманітні іграшки, які тонуть, плавають. Все, що зацікавлює дітей в певному віці, те й використовуємо. Заняття з малюками – це поклик долі, додає пані Люба. З ними кожна година у воді – це нові емоції. Ти бачиш стрімкий розвиток. З немовлятами кожне заняття – щось нове. Вони посміхаються, вони повзають, вони тримають голову, вони радіють. Коли ти бачиш їх під водою, як вони посміхаються, це просто неймовірно. Це саме найкраще, що ти можеш отримати, коли дитина пірнає. Чесно кажучи, не бачила таких дорослих, які пірнають, і в них під водою така щира посмішка. Це просто супер. Скількох учнів навчила плавати, підрахувати не може. Проте, каже, пам'ятає кожного свого вихованця, навіть якщо він нині вже дорослий. Бачиш, як вони дорослі приходять, які вони були маленькі, коли приходили, це надзвичайно. Тетяна Зозуля, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.